Наш дух міцний, не знищити, не вбити. Підтримку маємо Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити. Сконаєш сам від судного меча. 3 дні давав ворог не те, щоб пройтись парадом цією технікою по нашим вулицям. Але дякуючи нашим Збройним силам, сьогодні цей парад саме у такому вигляді. Ми святкуємо незалежність через 6 місяців після початку війни. І це найкращі пам'ятники, найкращі нагороди нашим бійцям і найкращий прояв нашої незалежності і свободи. Саме так. Так буде з кожним ворогом, який захоче прийти на нашу землю з мечем.